звання Євмоленка, звання директора «Євротранс» Якименко. 18.01 доповідач Макар. Колеги, у всіх є бажання закінчити до 12, оскільки всіх інші заходи також з виборцями і інші заходи в Києвраді. Я пропоную закінчити до 12, але зараз ми розглядаємо перше питання і слово надається з питання проєкту рішення Київради про порядок доступу до пленарних засідань Київської міської ради Ігорю Миславовичу Хацевичу. Будь ласка, скільки часу вам потрібно? Я думаю, 10 максимум. 10? Ну, можливо, менше, але... Буду старатися ще швидше. Так, доповідайте вже. Шановні головуючі, шановні депутати, вашій увазі пропонується проєкт рішення про порядок доступу до пленарних засідань сесії Київської міської ради. Відповідно до статті 47 закону про місцеве самоврядування в Україні, сесія ради проводиться власне і забезпечення права кожного бути присутнього на ній. Відповідно, в регламенті, який був прийнятий 7 липня 2016 року, також передбачено, що відкритість пленарних засідань та сесій забезпечується шляхом вільного доступу на них у порядку, встановленому окремим рішенням Київради. Якраз виконуючи цю норму регламенту, і розроблений даний проєкт рішення. Що стосується суті даного проєкту рішення, то він покликаний тільки унормувати цю процедуру, яка зараз є. Крім того, доповнити можливість потрапити на пленарне засідання будь-кого бажаючого, будь-кого жителя міста Києва, використовуючи онлайн-реєстрацію відвідувачів. Це перше нововведення, яке пропонується даним проєктом рішенням. Друге, також пропонується публікувати електронний список відвідувачів, які планують бути присутнім на пленарних засіданнях, у нас на сайті, і так само він має бути в вільному доступі в бюро перепусток, де якраз замовляють перепустки всі бажаючі, щоб не виникало жодних питань до того, хто саме потрапив на пленарне засідання. Найбільш, як на мене, складний момент, який полягав при розробці цього проєкту рішення, якраз врахувати параметри приміщення, а також розрахувати максимальну кількість присутніх людей. Бо незважаючи на те, що вільний має бути доступ, також всі несемо відповідальність за те, щоб, не дай Боже, в випадку якоїсь надзвичайної ситуації, з цього приміщення можна було вчасно евакуюватися тим, хто там присутній, депутатам і відвідувачам. Зважаючи на цю складність, був укладений договір з секретарем Київської міської ради з Українським науково-дослідним інститутом цивільного захисту населення, який врахував технічні та фізичні параметри приміщення, а також санітарні та протипожежні правила, і надав розрахунок якраз максимальної кількості людей, які можуть перебувати в кулуарах сесійної зали. При розрахунку враховувалось 4 критичні параметри, які пов'язані якраз з випадком надзвичайної ситуації. Це підвищення температури, пониження вмісту кисню, втрата видимості та вміст токсичних продуктів під час горіння. В залежності від цих критичних параметрів і параметрів приміщення розраховувався час, коли досягаються ці критичні параметри. Відповідно, найбільш проблемний, найшвидше досягається час по критичному параметру, який пов'язаний з втратою видимості, це в порядку 4 хвилини 15 секунд. Відповідно, якраз в випадку якоїсь надзвичайної ситуації, для того, щоб евакуюватися з кулуарів та сесійних залів, є всього 4 хвилини 15 секунд. Зважаючи на те, що в порядку 30 секунд витрачається на оповіщення в випадку надзвичайної ситуації, то час на саму евакуацію складає 3 хвилини 24 секунди. Також даним інститутом була розроблена схема евакуації. Відповідно до цієї схеми та часу, який є на евакуацію, порахована критична кількість людей, які можуть одночасно знаходитися в сесійній залі та в кулуарі. Причому в двох випадках. Якщо зайняті всі місця в сесійній залі, їх там 138, тоді в кулуарах може бути 32 особи. Якщо зайняті всі сидячі місця в кулуарах 70, то тоді в сесійній залі може бути тільки 92 депутатів. Причому зазначено в розрахунках, що між цими параметрами допускається пряма екстраполяція. Зважаючи на те, що у нас депутатський склад 120 депутатів плюс міський голова 121 присутній в сесійній залі, а середнє значення відвідуваності депутатами пленарних засідань за 2017 рік 109 в середньому депутатів на кожному пленарному засіданні реєструвалось, то ми порахували, що
методом прямої цієї екстраполяції порахували, що максимальна кількість людей, які можуть бути в кулуарах, 50-60 відвідувачів. Відповідно, цифра 60 відвідувачів і зазначена в даному проєкті рішення як параметр максимальної кількості людей, які можуть знаходитися в кулуарах сесійних залів під час пленарних засідань. Це, напевно, найкритичніше, найскладніше було, що стосується даного проєкту рішення. Ці розрахунки проводилися інститутом майже там 3 місяці. Тому так довго готувався цей проєкт рішення до того, як він був зареєстрований і потрапив на розгляд комісії. В мене все. Дякую, Герман Славович. Ви фізик чи математик? Я фізик. Фізик, да? Цифру багато, вам вони зрозумілі, да? Я таке останній раз бачив, коли навчався в Единбурзькій бізнес-школі, коли фінанси здавав і економіку. В частині розрахунків, думаю, що тут все коректно, оскільки професіонали розраховували. Але ми юристи, і ми там іншу частину дивилися цього проєкту. Я не приховую, що маємо багато зауважень, і я передав Володимиру Володимировичу спеціально на вивчення. Ви бачили там 3 сторінки зауважень? Я бачив до попереднього проєкту рішення. Попередній проєкт рішення, там де був доступ до балкону і подібні речі, то ми там взагалі повернули, попросили забрати, бо там нема що переробляти. Зараз досить багато зауважень, і вони абсолютно технічні, юридичні. Ви їх вийшло 3 сторінки. Якщо ви отримали? Я, на жаль, я спеціально вчора передав. Я тоді їх коротко оголошу і будемо визначатися, що робити з цим зауваженням. Ми не профільна комісія, хочу нагадати. Але я так розумію, що спочатку ми повинні надати слово Анатолію Людвіговичу Хадзіянку. Скільки вам часу треба? Я підготовлю звернення, тому я... Звернення? Щоб швидше було, я зачитаю. А скільки сторін? Ви з цього питання, так? Так, всього. А скільки вам часу потрібно? 3 хвилини я точно вкладуся. Давайте, Анатолій Людович, будь ласка. Ви давно щось не відвідували нашу комісію, я вже почав хвилюватися. На розгляді постійної комісії Київради знаходиться проєкт рішення Київради, який об'єкт подання назвав про порядок доступу до пленарних засідань сесії Київської міської ради в подальшому проєкті. З проєкту і доданих матеріалів незрозуміло, яка відмінність пропонованого порядку від існуючого, хіба що можливо в поданні заяви в електронному вигляді через портал міста Києва. А коли я просив надати мені порядок оформлення перепустки дозволу на пленарні засідання та керуючись справами Київради Ігор Петрович, порушивши закон України про доступ до публічної інформації, його не надав. Суб'єкт подання, декларуючи право кожного бути присутнім на пленарних засіданнях, вільне відвідування будинку Київради, пропонує окремим громадянам отримати в порядку, передбаченому проєктом, право перегляду трансляції пленарних засідань в приміщенні Київради поза межами сесійної зали. В проєкті описаний порядок доступу в частину коридора Київради, кулуари, під час пленарних засідань. Але відсутній порядок доступу саме до пленарних засідань в сесійній залі, крім згадки про те, що право на виступ на пленарному засіданні особам з числа відвідувачів може бути надане в порядку, передбаченого регламентом Київської ради. Проте, що пропонований проєкт є проєктом доступу в кулуари Київради, а не на пленарні засідання, свідчить і форма заяви про бажання бути присутнім на конкретному пленарному засіданні, але без обов'язкового зазначення питання порядку денного. Незрозуміло, як суб'єкт подання бачить можливим надати право бажаючим бути присутнім в сесійній залі протягом всього пленарного засідання. В проєкті не передбачено термін подачі заяви про бажання бути присутнім на пленарному засіданні. Логічно було б зразу після оприлюднення проєкту порядку денного. Проєкту не зрозуміло, чи потрібно подавати заяву ще раз, якщо оголошується перерва пленарного засідання на один день і більше, або як отримати перепустку ще раз після перерви протягом одного пленарного дня. В проєкті відсутній порядок демонстрації відвідувачів слайдів і відео. Крім цього, проєкт ігнорує закон України про звернення громадян, який зобов'язує органи, в тому числі місцевого самоврядування, на прохання громадянина запрошувати його на засідання відповідного органу, що розглядає його заяву, і такий
громадянин має гарантоване йому законом право бути присутнім при розгляді його заяви. І таких громадян може бути значно більше 60 осіб. Також може виникнути ситуація, коли всі 60 осіб, які першими подали заяви, виявлять бажання бути присутнім при розгляді тільки одного і того ж питання порядку денного. Не зовсім логічно, що інші бажаючі бути присутніми на розгляді інших питань порядку денного, згідно пропонованого порядку, будуть втрачати на це право. Для вирішення частини вищевказаних питань, на мій погляд, потрібно організувати трансляцію пленарних засідань ще в одному приміщенні Київради з реальним вільним доступом, а в кулуари запрошувати тих громадян, коли питання порядку денного, при розгляді якого вони бажають, мають право бути присутніми, наближається до розгляду. Було б також логічним і етичним, якби проєкт там було передбачено, що для запрошених в сесійну залу повинні бути обладнані спеціальні місця, в тому числі для осіб з вадами зору, слуху, з інвалідності. Пропоную. Виходячи з вищевикладеного, в тому числі невідповідності пропонованого проєкту Закону України про звернення громадян, проєкт рішення Київради про порядок доступу до пленарних засідань сесії Київської міської ради реєстраційний номер 08-231-435-ПР від 7.02.2018 відхилити. Зробити та надати мені висновок, в тому числі постійної комісії Київради з питань дотримання законності, управління правового забезпечення діяльності Київради щодо невідповідності проєкту рішення Київради про порядок доступу до пленарних засідань Київської міської ради, реєстраційний номер 08-231-445-ПР від 7.02.18 Закону України про звернення громадян. Зробити та надати мені висновок, в тому числі постійної комісії з питань дотримання законності, управління правового забезпечення діяльності Київради щодо невідповідності регламенту Київради Закону України про звернення громадян. Привести регламент Київради у відповідність до Закону України про звернення громадян в частині обов'язкового запрошення громадян на їх прохання на пленарні засідання, засідання постійних комісій Київради та права громадян брати участь при розгляді їхніх заяв. Ну, дякую. Таке? Андрійович, а до кого це звернення? До вас в тому числі. Добре, ми тоді це до протоколу додамо. А до міського голови, до голови постійної комісії з питань місцевого самоврядування, голови постійної комісії з питань дотримання законності, до голови постійної комісії з питань регламенту депутатської етики. А до суб'єктів подання, що ж вони подали? Може ж вони якось зреагували, бо чи до доповідача? Ну, ми надамо копію. Да. Якщо можна, там кілька питань прокоментую. Чим відрізняється порядок доступу, який розроблений від того, який існує зараз? Зараз існує взагалі порядок доступу до адміністративної будівлі, який регламентується розпорядженням Київського міського голови. Відповідно до цього розпорядження, доступ до приміщення надає, на жаль, не керуючись справами, які вам не надав, бо не міг надати чисто юридично це, а забезпечує доступ керівник апарату виконавчого органу Київради КМДА. Відповідно, цим порядком пропонується врегулювати тільки частинку доступу, яка стосується саме пленарних засідань, які буде поширюватися доступ тільки на пленарні дні. Що стосується пропозиції знайти зал великий з вільним доступом і там зробити онлайн-трансляцію, вона в нас онлайн відбувається на сайті, якщо не помиляюсь, 2015 року. Зараз, коли в нас на першому поверсі триває якраз реставрація, там буде створено публічний простір, там передбачається наявність моніторів, на які обов'язково пленарні дні буде транслюватися засідання сесії, тому там кожен бажаючий зможе подивитися, хто не хоче вдома дивитися, що там в будь-якому зручному місці, може подивитися там на першому поверсі в цьому публічному просторі. Що стосується нововведень, які є, то воно якраз пов'язані з тим, що ми хочемо спростити цю систему, щоб не обов'язково бігти сюди писати заяву за встановленим зразком, можна це зробити вдома, заповнивши форму і зареєструватись в той список людей, які будуть допущені на пленарне засідання. Що стосується обмеження 60 людей, це, на жаль, технічні параметри нашого приміщення, які не дозволяють там більше розмістити. Що стосується безпосередньої присутності людей в самому залі сесійних засідань, він, на жаль чи на щастя, спроектований так, що там тільки 120 сидячих місць в залі і, якщо я не помиляюсь, 18 місць в президії.
Відповідно, розмістити всіх бажаючих там неможливо, але в регламенту чітко прописано, що людина, яка хоче взяти слово за рішенням більшості, може отримати слово і виступити перед депутатським корпусом. Тому я якби не бачу якоїсь глобальної проблеми в тому, що вони не присутні безпосередньо в залі сесійній. Дякую. Зараз одну хвилиночку. Хотів би трошки маленьку ремарку. Людина, яка бажає виступити, може виступити за рішенням 40 депутатів, 1/3. Андрій Ізович, я можу вам надати ще слово, але тут не дискусія, просто ми будемо по черзі виступати. Якщо ще хочете якусь ремарочку, будь ласка, потім я. Хорошо, дякую. Будь ласка. Ну, я тут один, який безпосередньо стосується цей порядок, я так розумію. Вам всім цей порядок не дуже потрібен. Значить, дивіться, відносно бажаючих виступити. Я вже говорив членам вашої комісії в свій час, що потрібно регламент провести у відповідність до закону України про звернення громадян. Це ви написали. В законі України про звернення громадян однозначно написано, що якщо громадянин пише, що він хоче бути присутнім при розгляді, так орган, який розглядає це, в тому числі орган самоврядування, Київська міська рада, повинна запросити цього громадянина на засідання при обговоренні. Яким шляхом запросити? І громадянин має право бути присутнім. Яким шляхом запросити? Що? Яким чином запросити? Позвонити, написати? Ну як написано, або я, наприклад, пишу, там написано на електронну адресу мені, телефоном повідомити. А якщо вивішується повідомлення на сайті Київради, що таке питання буде розглядатися? Ми вважаємо це на розгляд. Це треба ще... Наприклад, на комісії це треба зловити ще, коли це буде засідання комісії, коли буде розглядатися. В тому числі засідання, не засідання, це не кожне. Добре. Можна я закінчу? Ви, звичайно, можете, це на ваш розсуд, і якщо це народні депутати так вважають, що так вони написали правильно закони, що ви можете їм, я знаю, є випадки, начебто відмовити, народним депутатам виступати. Вибачайте, до людей відноситися так, як записано в законі. Має право бути присутній, має право на участь в обговоренні. І друге, по кількості місць. Я вже пропонував, в тому числі і комісії з питань депутатської етики в свій час, щоб це довгий спів президії, там 18, я тільки що почув, є місць, розрізати на 3 частини, в центрі оставити тільки міського голову і його заступника, так як це, наприклад, в Верховній Раді, з одної сторони для запрошених, для бажаючих, з другої сторони там для представників виконавчої влади, для технічного персоналу. От і все. Зрозуміло. Дякую, Антон. Я зауваження, я зараз оголошу і буду просити в протоколі залишити для комісії профільної, щоб вони врахували. Єдине в мене питання, Ігор Мирославович, ви ж відповідаєте за забезпечення приміщеннями комісії для роботи також в Київраді чи ні? Зараз от у нас немає трансляції, яка причина? Чи вона здійснюється, трансляція зараз? Трансляція з цього залу не може здійснюватися, на жаль, для комісії у нас є тільки 5 залів, з яких здійснюється трансляція. А що відбулося в комісії, де вказано от мене туди? Я зайшов, там якісь інші люди сидять, вже мені незручно було боротися за комісію, за вибачте, приміщення. Там якийсь інший захід терміново? Там нам вчора сказали, що спасибо, дуже всіх просив організувати зустріч, штат якийсь. Ну, на жаль, у нас поки зараз тривають ці ремонтні роботи на першому поверсі. У нас один з залів, який був на 11-му поверсі, зараз зайнятий є тим працівниками, які евакуйовані тимчасово з першого поверху. Я думаю, 11-й, да, зал? Так, як тільки воно трошки стане легше, бо в нас буде, по-перше, і на першому поверсі буде зал десь на 50 людей, пресрум, там можна буде, там буде теж можливість онлайн-трансляції. І на 11-му ми теж відновимо роботу цього залу. Ну, поки що, ну, якби, вибачайте за тимчасові незручності, але це пов'язано з першим поверхом, що там частинка перекрита для цих реставраційних робіт. У нас є два заявника, Якименко Олександр і Єрмоленко Наталя. По-перше, вони, можливо, сидять в 17-му кабінеті, я не знаю. Позвоніть їм. Ну, давайте краще підійдемо. Вони не можуть дивитися трансляцію, якщо у них було б бажання. Вони потім послухають аудіо. Аудіо регламентної комісії.
Добре. Я хотів би звернути увагу на деякі вади проєкту. Ну, тобто у нас 5 депутатів, голови фракцій, суб'єкти подання, 4. Але очевидно 4, да, і секретарки в Раді. Очевидно, хтось щось розробляв. Якийсь. Це ж одна людина писала, хто це писав. Це розробляли управління місцевого самоврядування, децентралізації спільно з управлінням правоохоронцем. Так, дозвольте звернути увагу на... Я зможу дати копію підготувати, дві копії. Думаю, що масло вам підійде. Немає? Значить, перше, у назві і по тексту рішення, з огляду на термінологію закону про місцеве самоврядування та регламенту Київради, слова «пленарних засідань сесій Київської міської ради», немає такого терміну, треба замінити словами «пленарних засідань». В пункті 3 проєкту рішення контроль за виконанням даного рішення покладено виключно на заступника міського голови секретаря Київради. Виходячи зі змісту даного проєкту рішення та функціональної спрямованості постійних комісій, контроль за його виконанням доцільно покласти також на постійну комісію з питань регламенту депутатської етики або комісію з питань місцевого самоврядування. Пункті 2 порядку необхідно замінити формулювання відкритих пленарних засідань на слово пленарних засідань, оскільки закон України про місцеве самоврядування в Україні та регламент Київради не передбачають можливості проведення інших пленарних засідань, крім відкритих. В пункті 2 порядку встановлено, що вільний доступ осіб до пленарних засідань Київради здійснюється на основі вимог законодавчих актів України щодо підтримання порядку проходу громадян, проносу речей, об'єкта, щодо яких здійснюється державна охорона. Разом з тим, адміністративний корпус на вулиці Хрещатик, 36, не віднесений до об'єктів, у яких, згідно статті 4 закону про державну охорону органів державної влади України та посадових осіб, здійснюється державна охорона. Пункті 2 порядку не містить посилання на сам порядок доступу до пленарних засідань сесії Київради як нормативний акт, з урахуванням якого здійснюється відкритий доступ до пленарних засідань. Пункти 3, 7, 9, 11, 13, 17, 18 порядку використовується термін «адміністративний будинок Київської міської ради». Разом з тим, у чинному порядку доступу до адміністративного комплексу на вулиці Хрещатик, затвердженого розпорядженням Київського міського голови від 1.9.2014 року, використовується термін «адміністративно-майновий комплекс Київської міської ради та виконавчого органу Київської міської ради, Київської міської державної адміністрації на вулиці Хрещатик» та скорочено «адміністративний комплекс». З огляду на це, відповідні положення порядку потребують редакційного допрацювання з метою уніфікації термінології. Пункти 4 порядку дає право заповнити електронну форму заяви на офіційному порталі міста Києва. При цьому в даному пункті не надано жодного посилання на даний портал. Слід підкреслити, що регламент Київради, більшість прийнятих Київради нормативних правових актів відсилають до офіційного вебсайту Київради та офіційного вебсайту виконавчого органу КМДА. Пункт 4 порядку зазначено, що направлення заяви електронної форми є дозволом особи на обробку її персональних даних. Згадане речення має бути переформульовано з урахуванням положень статті 2 закону про захист персональних даних. І має бути формулювання таке: підписання та направлення особою заяви електронної форми заяви свідчить про надання неї згоди на обробку її персональних даних. Пункті 6 порядку слова «на сайті Київської міської ради» треба замінити словами «на офіційному вебсайті Київської міської ради» і посилання там www.kmr.gov.ua. Пункті 6.7 порядку не встановлено, яким чином визначаються конкретні особи, які отримують можливість потрапити до кулуарів сесійної зали з урахуванням встановлених обмежень 60 осіб. Зокрема, у випадку, коли кількість бажаючих перевищує функціональні можливості відповідного приміщення. Пункті 8 порядку. Слова «інші особи права безперешкодного доступу до будівлі, в яких розташований орган місцевого самоврядування, встановлені законом», потрібно замінити словами «інші особи, що мають право безперешкодного доступу до будівлі органів місцевого самоврядування згідно закону», бо там попередні просто як набір слів звучить. В пункті 8.23 порядку використовується термін «сесійна зала». Разом з тим, стаття 39.40 регламенту Київради використовує термін «зала пленарних засідань». З огляду на це, відповідні положення потребують допрацювання з урахуванням уніфікації термінології. Абзац 2 пункту 8 порядку містить слова «попередня реєстрація». Визначення такого терміну відсутнє в самому порядку. В пункті 11 порядку пропуск осіб з
інших входів, крім центрального, не проводиться. Разом з тим вказане формулювання потребує допрацювання, оскільки запропоновані редакції воно забороняє будь-яким особам, включаючи депутатів, їх помічників, працівників секретаріату, здійснювати вхід до адміністративного комплексу по вулиці Хрещатик 3 через боковий вхід, зокрема через проїзд по вулиці Пушкінській. Порядок не містить положення щодо співвідношення з нормами порядку доступу до адміністративного комплексу на вулиці Хрещатик 36, затверджено розпорядженням Київського міського голови від 1.9.14 року. Відсутність відповідних посилань та уточнень можна призвести до колізії між вказаними нормативами правовими актами. Пункт 23 положення не узгоджується зі статтею 39 регламенту Київської міської ради і потребує доопрацювання. Вбачається за доцільним регулювати єдиним рішенням Київради як порядок доступу до пленарних засідань Київради, так і порядок доступу до засідань постійних комісій. Виходячи з наведеного, я пропоную рекомендувати профільній комісії та місцевого самоврядування в разі наявності у суб'єкта подання згоди створити робочу групу до опрацювання, оскільки в нашому протоколі немає можливості визначити повністю всі вади і всі пропозиції, які вирішують. Є два шляхи: або відхилити і подати новий, тому рекомендувати, або надати ці зауваження і рекомендувати профільній комісії з питань місцевого самоврядування, регіональних міжнародних зв'язків у разі наявності згоди суб'єкта подання створити робочу групу для опрацювання проекту рішення згідно пунктом 3 частини 6 статті 30 регламенту. Давайте порадимось. Я зацікавлений, щоб був прийнятий. За всіх суб'єктів не можу сказати, але я думаю, як секретар точно не буде заперечувати від створення робочої групи, щоб допрацювати, щоб якомога менше було зауважень до самого порядку доступу до пленарних засідань, оскільки це якби ми не для себе робимо, для того, щоб люди цим користувалися, це було максимально зручно і логічно ним користуватися. Тому які у вас пропозиції? Якщо ви звернетесь до профільної комісії з рекомендаціями, я думаю, як суб'єкт подання заперечувати не буде до створення такої робочої. Єдине, якщо можна, два маленькі коментарі по зауваженням. Чи вже тоді в рамках робочої групи, я думаю, що нема змісту зараз дискутувати. Нема смислу, так, дійсно теж. Щодо чого робоча група буде? Ну, я так розумію, ми можемо надати. Ні, так я розумію, ми можемо суб'єкту одному із суб'єктів подання надати зауваження, що вони так, я так розумію, редакційні більше, скажімо так, ну, те, що я почула. І вони допрацюють, на профільні підуть уже з допрацьованим. Ну, просто як варіант. Я просто прошу, буде робоча група. Ми ще раз зберемося і будемо ще раз зачитаємо. Ми ні. Ну, профільна. Профільна комісія отримає, як я розумію, тут близько 30 зауважень. Якщо вони здатні. Не редакційно, я от наскільки це сприйняти, можуть прийняти. Я думаю, вони більше дійсно технічні. Єдине там суттєве, яке може потребує доопрацювання, це те, що стосується унормувати одночасно і пленарні засідання, і засідання постійних комісій. Правда, ну, логіка суб'єкта була в тому, що давайте ми хоча б пленарні попробуємо унормувати, як воно буде. Бо є дійсно багато питань, які одно з яких озвучили, що якщо в нас 300 питань порядку денного, а в нас 60 людей тільки з одного питання записалося, як забезпечити рівномірність розподілу представників по кожному питанню? Я думаю, що це тільки на практиці ми тоді якби зрозуміємо, навчимося, як розділяти, чи може поставити якусь квоту, що не більше 3 людей з кожного питання, чи ще якесь. Але поки ми не почнемо працювати з ним, напевно, у нас об'єктивних зауважень до самої роботи не буде цього порядку. Тому я би пропонував все-таки спочатку пленарні засідання унормувати і зробити порядок, а потім за їх аналогію, я думаю, не складно буде додати і засідання постійних комісій. Добре. Це єдине, що глобальне зауваження. Всі інші сприймаються, дійсно є неточності. Я думаю, що там заперечень в тому, щоб їх врахувати в суб'єктів не було. Відхилити нема пропозиції, да? Не надходило. Є пропозиція тоді підтримати. З зауваженнями і рекомендаціями, вказаними в протоколі, ну, оголученими. Мені здається, що технічно це буде важко без створення робочої групи, але, власне, це не наше питання. Якщо ви... Я би пропонував створити робочу групу для доопрацювання. Давайте обміняємося думками з цього приводу.
комісія. Сама комісія. Ми ж не створюємо. Ні, якщо ви когось рекомендуєте в ту робочу групу, тоді це, просто напевно... Просто сенс. Якщо ми не входимо, наша комісія не входить в ту комісію. Якщо ви коли створюєте, то ми можемо когось направимо. Вас, наприклад. Якщо вас створюєте. Вас зауваження були. Напевно, вас, Олеж Анатолійович. Я так думаю. Ні, ну просто я не розумію, якщо вони створюють робочу групу по зауваженням, які виклали ми, то що ж вони будуть розглядати без нас і взагалі сенс в цьому? Ну, мені здається, якщо суб'єкт подання, він чув ці зауваження, представник суб'єкта подання чув ці зауваження, і він сказав, що він зможе їх самостійно допрацювати, то сенс цієї робочої групи. Не чи треба їм група, чи не треба, разом з собі. Тобто підтримати проєкт рішення з зауваженням і рекомендаціями, озвученим суб'єктом. Так? Так. Ставиться на голосування зазначена пропозиція, прошу голосувати. Дякую. 4. Дякую, Дмитро Миколаївич. Ми протокол оформимо досить швидко, надамо вам до понеділка. Якщо можна ці пропозиції, щоб я не шукав вже суб'єктів подання, швидше можу. Я підготував два спеціально для вас. Це не так. Добре. До побачення. Хочу. Після комісії. Ну, просто. На правому якось, або емейлом, або... Все, дякую. Так, до побачення. Переходимо до наступного питання. Звернення директора приватного підприємства «Лоїтранс» Якименко від 18.01 щодо можливого порушення робочої групи з питань вирішення законності про звільнення документів ПП «Лоїтранс» та проведення будівництва на земельній ділянці. Вимог регламенту Київради. Колеги, дуже шкодую, що у нас немає присутніх. Як взагалі не знімали трубку ще, або імейли писали? Ну, в них є мобільний номер телефону, є робочий номер телефону, є імейл. І ніхто не знімав. Я також дзвонив по робочих, я мобільного не маю. СМС може ні, або щоб у нас був підтвердження. В них є сайт Лоїтранс, це перевізник. Є там мобільний телефон безпосередньо директора, я так розумію, але ніхто не брав. Ніхто не зняв, ну добре. Так, значить... Не скажи, хто мене не звернув. Де у нас сама заява? Написано. Тоді придеться мені відповідати за заявника. Значить, заявник пише, що 12.12.2017 року відбувся чергове засідання постійної комісії Київської міської ради з питань містобудування, архітектури та землекористування. До порядку денного було включено питання щодо розгляду листа мешканців будинку Пірова стосовно створення робочої групи з метою перевірки законності видачі Лоїтранс дозвільних документів та проведення будівництва, а також для всебічного повного з'ясування обставин щодо будівництва на земельній ділянці за адресою бульвар Пірова, 12А, яка є прибудинковою територією будинку номер 12/92 по бульвару Перово. Згідно протоколу, було прийнято рішення створити робочу групу у складі членів постійної комісії Назаренка, Торця, Лука, Михайленка, Ярослякова для додаткового вивчення питання щодо законності видачі приватного підприємства Лоїтранс дозвільних документів. Далі йде посилання на статтю 30 обґрунтування, яке регулює питання проходження рішення Київської міської ради через постійні комісії. Пишуть, що в разі створення робочої групи вона має протягом 15 днів розглянути проєкт рішення і подати свій висновок на постійну комісію. І пишуть, що перше засідання створеної робочої групи відповідно до протоколу відбулося лише 18.01, тобто 12.12 було засідання постійної комісії, створили робочу групу, і 18.01, ну, після новорічних свят, зібралися через місяць і 6 днів. І вважають, що ця робоча група вже неправомочна, оскільки для подання протоколу всі строки пропущені. Враховуючи наведене, просять дати правову оцінку діям вищезазначеної робочої групи. Зрозуміло, да? Значить, хочу звернути увагу, що частина 9 статті 30 регламенту регулює створення робочої групи для доопрацювання проєкту рішення. В даному випадку ця стаття не може застосовуватись, оскільки немає проєкту рішення і в даному випадку нормативне посилання некоректне. Разом з тим,
в частині 12 статті 47 закону України про місцеве самоврядування в Україні вказано, що постійні комісії можуть створювати робочі групи для вивчення питання чи розробки проєктів рішень. Тобто, в даному случаї, для вивчення питання. Згідно частини 12 статті 11 регламенту, всі інші питання, які пов'язані з організацією роботи постійної комісії, окрім створення робочих груп, не передбачених статтею 30 регламенту, регулюється положенням про постійні комісії Київради. І маючи таку відсилочну норму на положення про постійні комісії, беремо положення про постійні комісії, бачимо там статтю 14, яка регулює створення робочих груп. Але будь-яких, не тільки для опрацювання проєкту рішення, а й для вивчення будь-якого питання. В статті 14 вказано, що для забезпечення вивчення питання, що розглядається постійною комісією розробки проєктів рішень Київської міської ради та пропозиції постійна комісія, може створювати робочу групу зі свого складу робочу групу. І робоча група може створюватись в складі не менше 3 осіб. До складу робочої групи включаються члени постійної комісії Київської міської ради. У роботі робочої групи можуть брати участь інші депутати Київської міської ради. І питання структури робочої групи визначається робочою групою самостійно. Можуть також входити фахівці, експерти, інші особи. За результатами своєї роботи робоча група вносить на розгляд постійної комісії пропозиції, висновки та рекомендації, а також відповідні проекти рішення. Термін вивчення питання робочої групи не може перевищувати 30 календарних днів з моменту її утворення. В разі, якщо робоча група не вивчила вказане питання у визначений термін, постійна комісія зобов'язана включити питання до порядку денного та прийняти одне з рішень, передбачених статтею 10 цього положення. В даному випадку заява директора приватного підприємства «Луїтранс» Якименко від 18.01 є зверненням громадян, яка повинна була розглянута відповідно до закону відповідно до вимог закону про звернення громадян. Вказується, що термін дається не більше одного місяця, але в разі необхідності додаткового вивчення можна повідомити і додати ще 15 днів. Таким чином, загальний термін не може перевищувати 45 днів. Тобто, роблю висновок такий, що незалежно від правомочності і неправомочності робочої групи, яка не зібралася і не прийняла жодного рішення, постійна комісія мала протягом 10 днів після закінчення терміну, виділеного на роботу комісії, зібратися і прийняти рішення у строки, передбачені законом про звернення громадян, і дати громадянам відповідь, по суті, звернення. Тому в мене пропозиція взяти до відома звернення директора ПКЛ «Транс» Якименко щодо можливого порушення робочої групи з питань вивчення законності та проведення будівництва із проханням дати правову оцінку ситуації. Пропоную рекомендувати постійній комісії з питань містобудування, архітектури, землекористування дотримуватись вимог статті 14 положення про постійні комісії та закону України про звернення громадян. І що стосується розгляду сроків розгляду звернень громадян. І направити під голові постійної комісії Міщенко витяг з протоколу, і направити директору ППЛО і «Транс» Якименко витяг з протоколу засідання постійної комісії з відповідним супровідним листом. Чи є питання до доповідача? Якщо немає, пропоную проголосувати за запропоноване. Немає інших пропозицій? Прошу голосувати. Хто знає? 4. Дякую. Наступне питання. Там ще було про копії. Прошу. Там було ще з приводу копій, що вони просили надати там, точніше, їм результати розгляду звернення, які вони подавали ще в лютому, 12-12 загалом. Ми там стояли в копії, наша комісія. Я вважаю, що можливо. Я листом їм дам відповідь. Ми стояли в копії, звернення було на комісію з питань законності, нас поставили до відома. Коли до відома, ми не відповідаємо, просто беремо дитину. Да. Дякую. Наступне питання. Звернення громадянина Єрмоленка, який є адвокатом, який назвав своє звернення адвокатський запит щодо розгляду звернення директора ПП «Луїтранс» Якименка від 18.01.2018 року. Тобто,
Оскільки протягом... Оскільки до нас звернувся Lloyd Trans і адвокат, до нас звертається запитом з проханням з'ясувати, як ми розглядаємо звернення громадянина, виконуючи договір про надання правової допомоги. Якщо дозволите, я коротко повідомлю. Ми вчора це обговорюємо, мені здається, але хочу сказати, що заявник пише, що на засіданні, знов таки, суть звернення свого клієнта викладає і просить повідомити, як здійснюється розгляд. Ну, в першу чергу я хотів би запропонувати взяти до відома звернення Ярмоленка і направити Ярмоленку витяг з протоколу разом з протоколу разом з питанням 2, де буде вказано, яким чином здійснено розгляд питання директора приватного підприємства Lloyd Trans. І якщо дозволите, коротко скажу, що докладне вивчення, вже неодноразово звучавши, говорить про те, що відповідно до частини першої статті 24 Закону про адвокатуру та адвокатську діяльність, адвокатський запит – це письмове звернення адвоката до органу державної влади, органу місцевого самоврядування, їх посадових та службових осіб, підприємств, установ, організацій незалежної форм власності та підпорядкування громадських об'єднань для надання інформації, копій документів, необхідних адвокату для надання правової допомоги клієнту. Згідно частини 1 статті 47 України про місцеве самоврядування та частини 1 статті 1 положення про постійні комісії, постійні комісії Київради є органами Київради, що обираються з числа депутатів для вивчення попереднього розгляду і підготовки питань, які належать до їх відання, здійснюють контроль за виконанням рішень Ради і їх виконавчого органу. Таким чином, постійні комісії не є органом місцевого самоврядування в розумінні статті 24 Закону України про адвокатуру, адвокатську діяльність. Тобто органом місцевого самоврядування є Київська міська рада, а комісія є органом Київської міської ради, не є органом самоврядування в розумінні закону про місцеве самоврядування та закону про адвокатуру. Голова, заступник, секретар, члени комісії не є посадовими чи службовими особами органу місцевого самоврядування. Міністерство юстиції в своїх листах неодноразово роз'яснює відповідно до статті 2 Закону про службу в органах місцевого самоврядування. Роз'яснює, що посадовою особою місцевого самоврядування є особа, яка працює в органах місцевого самоврядування, має відповідні посадові повноваження щодо здійснення організаційно-розпорядчих та консультативно-дорадчих функцій і отримує заробітну плату за рахунок місцевого бюджету. Крім цього, як зазначено в вказаних листах, згідно статтею 2 Закону України про державну службу, посадовими особами вважаються керівники, заступники керівників державних органів та їх апарату, інші державні службовці, на яких законом або іншими нормативними актами покладено здійснення організаційно-розпоряджих консультативно-дорадчих функцій. І відповідно до статті 6 Закону України про статус депутатів місцевої ради, депутат місцевої ради здійснює свої повноваження, не перериваючи з виробничою або службовою діяльністю. Виходячи з вище наведеного, депутат Київради або голова постійної комісії не є посадовою особою органів місцевого самоврядування або органів державної влади. Отже, не може виступати адресатом адвокатського звернення згідно статтею 13 вказаного закону. Винятком є депутат Київради, що виконує обов'язки голови постійної комісії з питань бюджету та соціально-економічного розвитку, якщо він на постійній основі працює, та заступник міського голови, секретар Києва. Таким чином, ми це звернення можемо розглянути, це депутатський запит можемо розглянути як звернення громадян, розглянути його всебічно, повідомити заявнику, що питання, з якого він звертається, вирішено попереднім питанням, попереднім розглядом, і направити заявнику витяг з протоколу щодо цього питання і попереднього, взявши до відома його звернення. Є інші пропозиції?
Якщо немає, ставиться на голосування зазначена пропозиція, голосувати хто за. Чотири. Рішення прийнято. Колеги, чи є ще якісь питання, оголошення?